дивовижні зміни, які, схоже, поза очі експертів, відбулися з генеральним планом Луцька, продовжують розповідати на ютуб-каналі «Волинь має знати». Зокрема, як повідомляє авторка Наталка Поліщук, з огляду на усі документи, які їй вдалося зібрати і дослідити, є серйозні підстави говорити про те, що генеральний план міста сфальсифікований. І сфальсифікований він в інтересах окремих бізнесменів. Ось тут на місці електротермометрія має вирости цілий мікрорайон. Забудовник декларує, що тут має бути аж 11 будинків висотою до 24 поверхів. Таких висоток у нас у Луцьку немає, та й будувати їх раніше не дозволялося у зв'язку з тим, що в місті не було на таку поверховість пожежної драбини. Але це будівництво затвердили без проблем. Щоправда, яким методом? Про те, що завод електротермометрія в процесі розробки генерального плану був промисловою зоною, ми можемо дізнатися з офіційних вихідних документів, які потрапили у публічний простір і які були на сайті Луцької міської ради. Були і враз зникли. Але, очікуючи такої ситуації з цими документами, ми завбачливо зберегли їх до нашого архіву. І, звісно, зробили це під відеозапис, щоб потім не дорікнули, що обманюємо. Отож, в разі чого можемо надати правоохоронцям необхідні документи. Звертайтеся. Здавалося б, навіщо видаляти із сайту документацію, яку міська влада просто зобов'язана показувати людям. Однак цьому є просте і дуже зрозуміле пояснення. Бо ж, як каже Наталка Поліщук, оригінали, які розробляли і затверджували спеціалісти, відрізняються від генерального плану, який виносили на сесію Луцької міської ради. Буквально скрізь у пресі ми бачимо варіант документу, згідно якого на місці електротермометрії немає житлового кварталу, а лише промислова зона. Але вже в остаточному варіанті усе міняється. Документ має зовсім інший вигляд, а деякі земельні ділянки – зовсім інше призначення. Щоправда, експерти, які мають право при окремих обставинах коригувати генеральний план, кажуть, що не вносили у документ жодних змін після громадських слухань. Можна після громадських слухань вносити зміни? Як правило, значить, якщо є відповідний лист, але все одно, в будь-якому випадку, цю зміну ми повинні оцінити, якщо вона не має якогось впливу такого страшного, да? То, можливо, потрібно буде або знову робити громадські слухання. Ну, у мене просто таких речей не було ніколи, якщо чесно. Тому що, у мене такого не буде. Тобто ми останню крапку ставимо на громадські слухання. Зміни ще можуть бути, я кажу, після експертизи. От експертиза може надати свої зауваження. От зробити то, зробити це. Це мається на увазі, експертиза дає. Так? Експертиза, більше ніхто не дає нам таке. Чому? Тому що іще містобудівна рада не дає нам. Оце от три інстанції. Громадські слухання, рішення містобудівної ради нам дають зауваження, ми їх повинні зреагувати на них. Прийняти, не прийняти, але ми повинні на них зреагувати. І точно так же вже останній, це фінальний момент, це зауваження експертизі. Експертиза яка там? Я не знаю, що там. Там технічні можуть бути зауваження, можуть бути якісь там по екології зауваження. Якщо ви подали і виправили там по зауваженням там десь по деяким, то ви маєте це вже подавати. Якщо у вас є щось міняється, за той час ви вирішили щось поміняти, то тоді міняєте, знову подавайте на експерт. Самі мешканці району, де й збираються звести багатоповерхівки, шоковані таким сусідством. Кажуть, вулиця і так завузька для проїзду транспорту, не кажучи вже про те, що комунальні мережі навіть зараз перевантажені. А що казати, що буде, якщо тут побудують ще 11 висоток? А куди ці мешканці цього будинку будуть виїжджати в місто? У нас є тільки два мости – Ковальський і Бена. Старожили знають, що це називається Бена місто. Яка проблема Бена того мосту? Були ж пропозиції міської ради, реверсний рух, там ще щось, реконструкція. Ми хоч живемо не в Києві, щоб сказати, місто стомився, але він по київським міркам дуже стомився. І це міст, який потребує таких вкладень, щоб виїхати цим мешканцям в місто, серед той міст, проблема буде просто катастрофічна. Тут ледь витримує та каналізація. На цю кількість людей, так? Отут іде, так, да, каналізація проходить ось тут, і воно тут таким чином дуже складно.
А чи побудують у новому мікрорайоні школи та садочки, аби їх вистачало місцевим мешканцям? Дитячий садочок, от тут скільки тут, 100 метрів звідси. У мене, значить, діти, в них, в мене маю онука 2 рочки. Має йти в садочок з 1 вересня. Коли записалися на чергу в садочок, щоб йти, відповідно, 2 роки тому, то зараз відповіли, місць немає. А що буде, як це буде тут? Хто ж молоді сім'ї всі приїжджають. Врешті, як підсумовує Наталка Поліщук своє відео, взагалі питанням генерального плану та забудови електротермометрії мали б зайнятися правоохоронні органи. Адже, наголошує авторка ютуб-каналу «Волинь має знати», якщо підробка такого важливого документу має місце, то мова йде про масштабну корупційну схему в угоду окремим забудовникам. А це вже кримінальні справи.